Скандал у Тварницькому комплексі. 22 листопада під його стіни завітало близько 50 молодиків із документами на арешт всього майна. Володарі фірми кажуть, що це спроба рейдерського захоплення, бо, на їхню думку, судовий вирок підробний. Подробиці сутички просто зараз. 22 листопада на Дніпропетровщині відбулася спроба рейдерського захоплення Тварницького комплексу, що він належить товариству з обмеженою відповідальністю «Рантьє». Його представники розповідають, майже 60 озброєних бойовиків, що вони назвалися активістами, заблокували входи та виходи на територію. Вони пред'явили некий договор застав рухового майна, який був заключений між товариством «Дніпромлин», владельцем которого является группа Нестеренко и группа Вилкула, и дочерним предприятием этой же группы «Днепроопыт Бакалія». Представники товариства зазначають, сумнівні документи датовані періодом, коли директоркою комплексу незаконно назначили Оксану Лобко. Як каже Сергій Касьянов, вона є представницею народного депутата Вадима Нестеренка. Адвокатка підприємства зазначає, судове засідання по заставі нерухомого майна не пройшло без порушень. Нас вообще как сторону, мы являемся ответчиком, не было привлечено при рассмотрении дела. Это является грубейшим нарушением закона. Зараз за фактом шахрайства відкрите кримінальне провадження, але директор ТОВ «Рантьє» Олег Вакулюк каже, у Тваринницькому комплексі неспокійно. Прямо зараз возле комплексу знаходиться група людей з непонятною внешністю. Есть люди в военной форме, есть люди в спортивной форме, прячутся по камышах, курсируют по селу. Сергій Касьянов сподівається, їхня справа стане показовою і рейдерів нарешті покарають. Окрім правоохоронців, представники комплексу направили листи до Міністерства юстиції, голови Нацполіції та заступнику генерального прокурора. Очень обидно, що люди, які должны защищать и стоять на страже, скажем так, вот законы и порядка, сами являются организаторами подобного типа рейдерских захватов.